16 липня біля стін 3-го апеляційного суду в Дніпрі зібралось майже півсотні людей. Це мешканці Кривого Рогу, які приїхали до обласного центру зі спільною метою – поставити «Арселормітал» на місце та достукатися до Феміди. «Арселор виконував свої зобов'язання, які положено по закону. Положено сплачувати податки, хай сплачує. Ці гроші йдуть у бюджет, а бюджет розподіляється по школах, по дитсадках, по лікарнях». До бюджету міста не надходять мільйони, впевнений учасник мітингу Олександр. Називає винуватцем «Арселормітал Кривий Ріг». Начебто металургійний гігант відмовляється платити за землю у повному обсязі. «Чому важливо здесь правильное решение? Это первое, это борьба с коррупцией. Второе, это, значит, деньги в бюджет, выполнение своих налоговых обязательств данным предприятиям». У судовій залі чиновники, юристи «Арселору» та мітингарі. Це справа міста проти промислового гіганта. Раніше мерія підвищила ставку на землю для металургійного підприємства. Проте останнє відмовилось платити більше. З цього часу і почалася судова тяганина. А виконком подав апеляцію. «Ставки ніхто з органами антимонопольного комітету в жодній процедурі так і не погодив. І незалежно від того, чи то антимонопольний комітет в особі територіального управління допустив помилку, чи дзвони ради, має місце ситуація, що порушено саме вимоги закону, не дотримано статті 20 про антимонопольний комітет». Чиновники ж говорять, ставки на землю підвищили за вимогою мешканців міста. Адже саме люди – власники природних надр. Крім того, зазначають, у Кривому Розі металургійне підприємство сплачує куди менше, ніж в інших містах. «Є право територіальної громади в особі міської ради встановлювати ставки податку. Територіальна громада скористалася своїм правом, встановила ставки податку. Які порушені можуть бути права «Арселормітал Кривий Ріг»? Якщо за цим рішенням оренда одного квадратного метру земель у «Арселора» складає 15,5 гривень, а в Дніпропетровську, наприклад, у аналогічного підприємства 54,5 гривень за квадратний метр». У розгляді справи взяли паузи, аби повторно ознайомитись з усіма документами. Зокрема, цікавить відповідь антимонопольного комітету. Наступне засідання відбулось вже 17 вересня. Представники підприємства наполягають на тому, що ставки на землю для «Арселормітал Кривий Ріг» в міськвиконкомі підвищили незаконно. «Вони розуміють помилковість відповіді територіального відділення антимонопольного комітету про те, що таке рішення не підлягає погодженню, що територіальне відділення помилилося. Проте, не маючи можливість повторно звернутися, знову ж таки вказати на те, що таке рішення впливає на конкуренцію, і попросити його все ж таки розглянути, вони використовують фактично лист антимонопольного комітету для того, якраз, щоб уникнути такого погодження». Через це сторона «Арселормітал Кривий Ріг» наполягає на необхідності додаткового вивчення всієї документації листування міськради із антимонопольним комітетом. Питання, хто начебто припустився помилки, вторинне. Представники Криворізької міськради заявили, що діяли чітко в правовому полі. І тоді жодних зауважень в антимонопольному комітеті не було. «Зміст направлялося саме з урахування вимог статті 20 про антимонопольний комітет. Проєкт рішення направлявся з усіма додатками. Ніяких окремих зауважень не було, чітко визначена стаття». Колегія суддів постановила на деякий час призупинити розгляд справи. Тепер задля прискіпливого дослідження додатково затребували кореспонденцію, яку міська рада надсилала територіальному відділу антимонопольного комітету. «Вважаю за необхідне перевірити зазначену інформацію. В зв'язку з чим знову суд зупиняє провадження по даній справі, робить ухвалою суду, витребовує вхідну кореспонденцію, яка була надіслана міською радою, копію кореспонденції, яка була надіслана міською радою, на адресу територіального відділення антимонопольного комітету у 2018 році за спірним рішенням». Це далеко не перший судовий позов, де фігурантом є «Арселормітал Кривий Ріг». Восени 16-го обласна прокуратура виграла апеляцію металургійного гіганта. Тоді «Арселор» мав сплатити штраф у розмірі 72 мільйонів гривень за забруднення навколишнього середовища. Олександр Фефілатів, Олена Трунова, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.